Близько 400 пасажирів потяга «Київ-Чернівці» стали заручниками масштабного провалля під залізничною колією. Через форс-мажор на маршруті виникла затримка в графіку, а людям ще й довелося пересідати в автобуси. Яма завглибшки 6 метрів утворилася просто під рейсами в селі Мамалига, на території, де розташовані карстові печери. Увесь день залізничники витратили на те, аби поступово засипати яму. Щебінь підвозили платформами. Через це довелося змінити маршрут потяга до столиці. З Чернівці він поїхав через Заліщики та Тернопіль.